Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійно рубрику «Було, є, буде». Пам'ятаєте, да? «Було» – це як невеличка сигніфікація. Якщо у вас було якийсь, да, період до цього моменту такі події, наприклад, або ви були в якихось таких енергіях, да, то розклад, це означає, що розклад для вас. Будь ласка, дивіться, приймайте во благо. Благодарую усіх, хто ставить мені лайки, хто пише коментарі, хто ділиться моїми розкладами. Це дуже-дуже допомагає в розвитку каналу. Тому що я хочу бути корисною якомога для більшої аудиторії. І тому ваша щирість до вас повернеться тисячеразово примноженою. І цього я вам і бажаю. Ви бачите, що вони роблять. Я ще не зробила запит, в принципі. Вони вже вискакують. Ну, в мене маленькі руки, тому в мене вискакують усі карти. І так, поїхали. Було. Є. Буде. Так. О, я задоволена вже. Дивіться, тройка жезлів. Вона в нас перевернулася. Да? Це про спокійне життя було. Якесь було завершення суперечок. Да? Тобто такий період був, коли, знаєте, стоп неприємності. От було тихе, спокійне життя. Якісь ситуації вирішувались благосно. Тут, дивіться, була необхідність, ви робили якусь роботу на майбутнє, да, котра вам в майбутньому, ну ви так вважали, да, що вона вам принесе якийсь прибуток, тобто ви закладали якийсь фундамент, задля чого, задля якогось свого розвитку. Ну, робота може бути, да, своя справа або просто, наприклад, на роботі, якщо ви, ну, найманець, да, ви могли наробляти, скажімо так, свій авторитет, показувати, ну, що ви можете взагалі і так далі, да? Тепер далі, те, що наразі, дев'ятка жезлів перевернута, да, це, дивіться, про якийсь душевний біль, тут можуть бути якісь підозри. І, можливо, такий варіант, ну, ганьба, да, от, а ще, можливо, варіант, що на ваше життя має вплив якась нерозумна людина. Зрозуміла? От. Взагалі тут про незадоволення собою, про внутрішню агресію. Може бути невлаштованість в домі, в сім'ї. Якісь, можливо, просто муки творчості у вас. Але карта каже, не треба злитися на інших. Все так за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід нічому вас не навчив. От, то що бажано зробити в такій ситуації? Сказати стоп, да? Сказати стоп усім ситуаціям і розібратися, тому що далі, дивіться, сила. Далі карта каже, що ви можете увійти в свою силу. Тут про чоловіка або про людину, котра здатна вести за собою маси людей, амбіції, успіх, оптимізм. Да? Це може бути ви, або це може бути людина, з котрою ви будете, ну, якось співпрацювати, наприклад, да, можливо. От. Ну, скоріш за все, це про вас. Це тут про впевненість в собі. Це частіше, в принципі, це жінка, да? Це як такий, знаєте, неформальний лідер, як ще можна назвати сірий кардинал. Тут про енергію, про внутрішню силу, волю, досягнення мети, повага від людей, гарне здоров'я, артистичність навіть, да? Можливо, щоб якоїсь мети досягнути, вам треба буде увімкнути свою артистичність, да? Якщо не вмієте, то навчитися. От, дивіться, час випробовань прийшов. І якщо ти зможеш йти по своєму шляху, то буде перемога, і ти нікуди не звертати, да? Не давати і далі впливати на своє життя нерозумним людям. Тобто подивіться зараз, де на вас хтось має вплив, просто відмовтеся від цього. Відмовтеся, спробуйте, ви можете мені не вірити, але експериментуйте самі, випробовуйте себе, да? Тому що у вас сила всередині, треба зазирнути туди. Карта каже про успіх
у справах завдяки силі і вашій волі, тільки ваша внутрішня сила. Зараз не треба цього лякатися, що Боже, Боже, мені ніхто не допоможе. О, віршик, бачите? От, не треба цього лякатися. Зараз більшість людей, тим паче, хто розвивається вже, да, на якомусь духовний шлях, вони, ну, почали якийсь розвиток духовний, цих людей, нас усіх зараз випробовують через розпаковку нашої внутрішньої сили. Зараз у більшості людей, от можете подивитися, поспостерігати, да, в них так розвертаються обставини, що якісь моменти вони просто повинні вирішувати самі. Усі відмовляються їм допомагати. Для чого? Для того по-іншому, бо по-іншому ви на свою силу, ви її не розпакуєте, ви в неї не війдете, ви її не приймаєте, розумієте? Ви не вірите в себе і так далі. Просто поекспериментуйте, обрали собі якийсь шлях, да? А, скоріш за все, тут справа, котру ви будете вирішувати, вона тривалий час якийсь у вас не вирішувалася. От, тому що це старший аркан, да? Якщо ви отута розберетеся, то ви війдете в силу надовго, це старший аркан, надовго війдете в свою силу, да? І вона буде вас і далі супроводжувати. Тут про силу більше не про фізичну, а про нашу внутрішню. Вона є у будь-якої людини, але нас заганяли в такі умови, да, через обмежуючі установки, через страхи нас заганяли в те, щоб ми не вірили в себе. І так, коли ми не віримо в себе, ми відмовляємось від своєї сили. Будь ласка, любі друзі, вірте в себе. Я вам бажаю всього самого найкращого. У вас точно все вийде. Карти про це кажуть. Вони вам обіцяють це. Але головне залежить від вас. Чи зможете ви все ж таки йти по своєму шляху? Хай буде світло на вашому шляху, і хай ваш шлях на всьому шляху, хай вас супроводжують ваші янголи, да, і підсвічують білим світлом, наповнюють ваш шлях, ваші дороги. Хай буде світло, по-перше, у вашій душі. До побачення. З повагою, Софія.